Доброго дня, я хочу розповісти про проект Facework Ukraine, який вже понад півроку триває. Він спрямований на допомогу українцям, які зараз знаходяться в Британії. Це є українці, які приїхали після початку війни. І, звісно, дуже багато є проблем в пошуку себе, в реалізації себе, в пошуку роботи відповідно до їх професійних навиків. Про що йде мова на наших тренінгах? Дуже часто, звичайно, справа не лише в тому, яким є ваше резюме і якими є ваші реальні кваліфікації, оскільки часто мова йде про вміння презентувати себе, про розуміння, наскільки відрізняється відповідний ринок праці в певній сфері в Україні, наприклад, і в Британії. Тому ми допомагаємо зрозуміти ці відмінності і допомагаємо розвинути вам ці навики, які допоможуть вам найкраще презентувати себе, найкраще розуміти взагалі, чи ви можете і наскільки ви можете, і наскільки вам потрібна та чи інша робота в тій чи іншій сфері тут, оскільки ринок праці справді відрізняється. Дуже цікаво і дуже сподобалось нам, як сприймається, наприклад, зустрічі, які ми організовуємо з представниками різних професій для українців, які тут знаходяться. Наприклад, зустріч із представниками юридичної професії, із економістами, бухгалтерами, викладачами, журналістами, представниками IT-сфери, дизайнерами. Оскільки, звісно, специфіка є, і дуже важливо, що люди можуть прямо задати запитання, які їх цікавлять, питання в людей, які безпосередньо працюють в тій чи іншій сфері. Let's just say that again in Ukrainian about what the value of Facebook is in Ukraine. Say it in Ukrainian. Якщо дословно перекладати soft skills, то м'які навички – це дуже корисні, тому що це будує вашу впевненість, віра в себе, це будує відносини з колегами, це вміння працювати в команді і також відкривати в собі нові можливості. Anna, can I say thank you so much? People's lived experience and their stories are what inspires people. We can train people, but we also need to give people opportunities to tell their story, to help them understand they have self-worth, they're valuable. We are so much richer as a country because we have Ukrainians here. Your contribution to this course has been wonderful, and we really wish you all the best in your career. Thank you so much. So Facebook to implement in Fantastic. Very useful. Thank you. Також ми залучаємо самих учасників тренінгу до проведення тренінгів, оскільки в нашому колі є люди-психологи, які допомагають визначити, які блоки, що дуже часто заважає нам у пошуку роботи. У нас є люди, які спеціалісти в маркетингу, які допомагають людям розвивати мережу LinkedIn. Був проведено такий тренінг, власне, представником з України для українців, які тут. Це теж допомагає людям покращити їхню впевненість в собі, звичайно, практикування англійської мови. Тому такі методи дуже є цікаві, такі підходи дуже цікаві і дуже вони позитивно сприймаються. You've been such an important part of the success here, and it's wonderful that Ukrainians are delivering the training for Ukrainians. And in that, you are learning to be a trainer, a presenter, a communicator, a coach, if you like. So thank you so much. Thank you. Just say it in Ukrainian. Чесно кажучи, я ніколи не планувала бути тренером і ніколи не викладала, як щось використовувати. Це було в новину для мене. З іншого боку, це можливість себе випробувати і дізнатися щось нове. Я зовсім по-інакшому глянула на LinkedIn і, чесно кажучи, коли була пропозиція надати тренінг для інших людей, як використовувати social media, це було дикованко для мене і трошки незвично, оскільки я ніколи не викладала іншим людям. Я знаю, як використовувати в своїй бізнес-практиці, неодноразово це заробляла на хліб, але викладати іншим ніколи не пробувала. Для мене це було трошки викликом. З іншого боку, фраза Стівена мене дуже надихала про те, що teach once, learn twice. Коли ти маєш викладати комусь, вчити когось, ти удвічі більше вчиш і маєш цілеспрямовано щось вивчати. І зовсім інший результат отримаєш.
Також хочу розповісти, що йде мова про те, і є запит на те, щоб такі тренінги були продубльовані також в інших районах Лондона, оскільки ми розташовані на півдні Лондона, звичайно, Лондон є великий, тому в інших районах так само є зацікавленість у проведенні таких тренінгів. І ще такий анонс, про який можу розповісти, що команда Facework так само планує провести відповідні тренінги для молоді, яка зараз знаходиться в Україні, для учнів, для студентів, тренінг щодо розвитку м'яких навиків, які допоможуть у пошуку себе, у розвитку своєї майбутньої кар'єри, у виборі професії майбутньої, і також для вчителів та для тренерів українських, які в майбутньому працюють з дітьми і так само допомагають їм розвивати ті чи інші які навики, пов'язані, наприклад, із вмінням презентувати себе, із підвищенням рівня своєї впевненості. Тобто все це є дуже важливі речі, звісно, які розвиваються протягом всього життя. Let's say that in Ukrainian, because again, it may be picked up by a government minister or by an education minister. Let me start by saying, Ukraine needs to rebuild. Yeah. And there are so many Ukrainians already outside of Ukraine. So there's nearly, you know, 250,000 in London or in England. We're trying to train those, not just to get jobs, but to think about training other people. Yeah, we yeah. want to train the trainers. Discuss, what do you think in Ukrainian? Це дуже крута можливість, бо люди, які будуть тут навчатись, там вже навчаються тут, а вони здобувають впевненість, аби навчати цьому людей в Україні. Бо іноді, зважаючи на те, що ми маємо зараз які несприятливі умови і зараз на війну в Україні, ми маємо бути впевнені у собі та дарувати цю впевненість іншим. Бо ця програма зможе практикувати, надавати практичні поради для всіх українців. Тому радо запрошую вас до співпраці. Дякую вам за увагу і далі будемо.